Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» було відкрито в 2012 році. Тут дітям з особливими потребами надаються реабілітаційні послуги. З вихованцями займаються соціальні працівники, педагоги, медики. Протягом цих років установи з'явилося чимало спонсорів та помічників. До когорти благодійників приєдналося і одне з охоронних підприємств нашого міста. Сьогодні наше охоронне підприємство знайшло можливість таку, і саме головне, маємо велике бажання подарувати центру, подарувати дітям ці невеликі подарунки, які ми сьогодні привезли. Бажання для дітей одне, щоб ці подарунки приносили їм задоволення. От. І та допомога центру хоч і невелика, але по мірі нашої можливості ми стараємось її надавати дитячим закладам. В подальшому ми будемо старатись не тільки сьогодні, а й в подальшому надавати дитячим закладам, в тому числі і центру, в якому ми сьогодні перебуваємо, посильну допомогу, яку зможемо. Дітям центру були вручені іграшки. Також гості побажали усім присутнім міцного здоров'я та пообіцяли завітати з подарунками ще не один раз.